Продукти в Україні протягом останнього року здорожчали більш ніж на третину, повідомляє Держстат. Причому перелік продуктів рекордсменів очолюють яйця. Ціна на них зростала весь рік і досі тримається у межах 60-80 гривень за десяток. Чи варто сподіватися на здешевшення? Про це розкажемо далі. Маю скличка, чу-чу-чу-чу-чу-чу-чу, і вони всі летять до мене. Петрусик, півень, волохатий хвіст. Своє невеличке господарство з 17 птахів пані Катерина тримає для сім'ї, бо ж має 3 синів і 3 онуків. Хоче, щоб їли своє, домашнє, тому й птицю годує тільки натуральними кормами. Вівсом, іноді сумішчю картоплі, кропиви, бо дорого. Лес, як я набираю, яким годую їх. Ну і тут ще є овес, і тут є овес, і тут є овес. Багато маю. Я накупляю з осені, щоб я мала що дати. Дорожче, ніж минулого року? Дорожче, багато дорожче. За рік овес додав у ціні майже половину. О, німіча курка кричить. Що означає? Несе, яєчко знесує. Кричить, що вона знесує яєчко. Є? Є. Якраз два. Та й певно, це весь урожай на сьогодні. Взимку за день із 16 курей пані Катерина отримує 2 яйця. Влітку буває до 5, та своїм вистачає. А от пані Ганна домашньою продукцією вже років 9 торгує. Та яйця, каже, зараз люди беруть неохоче. 7 гривень домашній. Ми так продавали, як було холодно, то по 10, по 12. А зараз є більше, люди вже не дадуть такі дорогі яйці, не купляють. Чай тільки для дітей. Більше раніше люди брали. Ну та дорого все, ми зараз зарплату маємо. Маленько, а яєчка дорогі. 3,50 штука. Коли українці востаннє бачили такий цінник на яйцях, схоже, і не пригадають. Насправді ж саме стільки коштували курячі лише рік тому. За 35 гривень ви мали цілий десяток. Сьогодні ж за упаковку з 10 доведеться викласти удвічі більше. За останній рік ціна на яйця зросли фактично на 80-90%. В нас доволі велика частина виробництва в домогосподарствах населення. І по цій причині ціна на яйце в зимові місяці йде вгору, тому що коли холодна погода, птиця в домогосподарствах несеться погано. Понад 14 мільярдів. Стільки яєць виробили в Україні за 2021. Причому майже половина – це саме домашня продукція. А 2022-го виробництво курячих просіло майже на третину. На початку повномасштабного вторгнення Росії на територію України багато виробників не знали, що буде далі, і тимчасово припинили інкубацію яєць і, відповідно, вирощування молодої птиці, яка з часом мала замінити цю, що зараз знаходиться на птахофабриках, що і спричинило зменшення поголів'я курей несушок на українських підприємствах. А відповідно і яєць на прилавках. Крім цього, чимало птахофабрик розташовані на окупованих територіях. Як донедавна птахокомплекс Чорнобаївський – один з найбільших виробників яєць в Україні. Там від голоду загинуло кілька мільйонів курей. Ситуація на ринку поліпшилась після відновлення експорту, але це позначилося і на ціні. Один з найбільших виробників яєць, він заявляє про зростання експорту десь на 10%. Ще один фактор подорожчання – витрати самих виробників. Ціни зросли на світовому ринку – на паливомастильні матеріали, складові кормів, плюс внутрішня інфляція, тарифи на електроенергію, зрештою – блекаути. Зараз середня світова ціна на яйця – це десь 2,4 долари. Відповідно, якщо порівняємо з середньою світовою, у нас ціна трохи навіть нижча. Та Україна йде в ногу зі світом не тільки в плані цін. Невдовзі курячі яйця в нас і продаватимуть по-новому. Перед тим, як товар потрапить із магазину в руки покупця, його розділять на класи. Клас А – такі яйця повинні бути чистими, з неушкодженою шкаралупою, з малорухливим жовтком, без чітких контурів. Та Б – тобто ті, які не відповідають якості класу А. Та за вагою від XL дуже великі. Заважки більше 70 грамів. До розміру S, як в одязі, малі. Вагою менше 53 грами. Відповідний проєкт наказу оприлюднило Мінагро. В Україні зараз за законом діє система маркування курячих. Приміром, літера S – столове. Це класиця, що визначає його якість і термін зберігання. А наступна літера чи цифра поруч – у мене 0 – це категорія, що визначає його розмір – вагу. Відтак яйця з маркуванням С0 мають бути заважки від 64 до 74 грамів.
Цей проект це фактично один із етапів інтеграції України в Європейський Союз. Від того, що на яйцях буде стояти інше маркування, для українських споживачів це фактично нічого не змінить. Трохи більше інформації буде надаватися безпосередньо користувачу. Тому для нас, як для покупців, це навпаки навіть плюс. Наприклад, ми можемо дізнатися про потіб годування курей несучих. У вас буде інформація про те, чи це ці курки вони були в клітках, чи це вільний вигул. А ще гармонізація стандартів із ЄС полегшить українським виробникам експорт. Та ці зміни почнуть діяти лише за 5 років. А поки ще із приємного. За прогнозами експертів, ціни на курячі яйця найближчим часом можуть піти вниз на 10-15%. Ну і суттєвого зниження очікують традиційно навесні, після Великодня. Ярина Марків, Вадим Ривун, Христина Гашенко, Юрій Голубінка. Подробиці телеканал Інтер. Марафон «Єдині новини».